188-й одномандатний виборчий округ. До його меж входять Волочиський і Хмельницький райони разом із північними мікрорайонами обласного центру – Озерна, Лезневе, Заріччя. Орієнтовна кількість виборців – 150 тисяч. Тричі поспіль на виборах до Верховної Ради в окрузі перемагає самовисуванець Сергій Лабазюк. У 2019 році він набрав 50% голосів виборців, на 14% більше за найближчу конкурентку від «Слуги народу». На позачергових виборах на парламентське крісло у цьому окрузі було найменше претендентів – 5. Вітаю, це виборчий округ. У грудні загострились дискусії довкола питання відкриття ринку землі. Парламентська монобільшість активно готує законопроект для його прийняття у другому читанні. Поправки навіть із бійками обговорюються у профільному комітеті Верховної Ради. І ми мали надію обговорити оцей доленосний для країни закон із єдиним народним депутатом від Хмельниччини, який є членом профільного аграрного комітету, Сергієм Лабазюком. Сергій Лабазюк народився у Волочиську у 1980 році. Закінчив Тернопільську академію народного господарства за спеціальністю економіка та управління трудовими ресурсами. У 2004 році взяв оренду перше господарство. На сьогодні на рахунку агрохолдингу «Вітагро» понад 60 тисяч гектарів землі. Був депутатом Волочиської районної та Хмельницької обласної рад. З 2012 року і дотепер є народним депутатом, членом Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. З 2018 року нардеп декларує 4 громадські приймальні. Одна з них у Волочиську площею понад 800 квадратних метрів, інша у Хмельницькому вдвічі менша, ще дві значно менші за розмірами. У Києві житловий корпус в оздоровчому комплексі 658 квадратних метрів. Дружина декларує такої ж площі будинок у Хмельницькому районі, ще один в обласному центрі – 348 квадратних метрів. При цьому місцем проживання нардеп стабільно вказує Волочиськ. Із грошових активів подружжя декларує тільки готівкою по мільйону гривень і 150 тисяч доларів. Із цінного рухомого майна – тільки по одному годиннику. Із транспортних засобів у дружини Porsche Cayenne вартістю близько 2,5 мільйона гривень. Сам нардеп орендує в одного зі своїх підприємств Mercedes-Benz вартістю близько 2 мільйонів гривень. Сергій Лабазюк є кінцевим бенефіціаром групи компаній «Вітагро» і ще 27 компаній, здебільшого аграрних. Дружина є контролеркою лише громадської організації «Завжди поруч» за Хмельниччину. Після чергового проігнорованого нардепом запрошення аналізуємо роботу Сергія Лабазюка із кандидаткою політичних наук, завідувачкою секції політології Хмельницького національного університету Ольгою Заславською. Здравствуйте. Доброго дня. Сергій Лабазюк – один із трьох самовисуванців від Хмельниччини, які третій раз поспіль виборюють перемогу в округах, з яких родом. Маю на увазі Олександра Герегу і Віктора Бондаря. Їхню роботу ми аналізували у попередніх програмах. У цих трьох їх об'єднує і голосування за диктаторські закони у 14-му. Пані Ольго, а є щось спільне у їхніх передвиборчих програмах? Можливо, саме щось таке, що забезпечує їм перемогу? Ну, якщо чесно, якщо проаналізувати їх програму, якоїсь чарівної пігулки ми не знайдемо, яка б, да, для починаючих депутатів, можемо так сказати, або людей, які б хотіли стати депутатами, там якийсь такий пункт або якісь обіцянки, які б забезпечили перемогу на виборах. Видно, що ці люди вже мають депутатський досвід, да, законодавчий досвід, щось зробили, тобто зараз вже акцент на тому, що було зроблено. Ну і плюс ті речі, які є актуальними на сьогодні. Це питання добробуту, це питання якоїсь там місцевої інфраструктури, ну і дуже актуальне питання війни і миру, і, власне, і пан Лабазюк, і всі інші, фактично, кандидати, депутати, да, в своїх програмах робили на це акцент. Але якогось такого ексклюзиву ви в цих передвиборчих програмах все ж таки не знайдете. От відсоток підтримки Сергія Лабазюка виборцями зростає стабільно з кожними наступними виборами. От із чим таку тенденцію пов'язуєте? Ну, треба згадати взагалі, да, історію депутатської діяльності, взагалі передвиборчої гонки. Наприклад, у 2012 році пан Лабазюк мав 28% підтримки. Тоді були це такі дуже цікаві вибори, тому що він свого конкурента, на той момент це був Коліщак, він випередив буквально на 0,5%. Тобто там трохи менше 500 голосів їх, да, був розрив між ними. Це була дуже така цікава передвиборча боротьба. Але далі його рейтинг починає зростати. У 2014-му цей розрив збільшився, і він набрав майже удвічі більше голосів за
Куліщака. І зараз за пана Лобазюка проголосувало вже приблизно 50% виборців. Ну, тут треба сказати, можливо, тут одна з причин, чому, власне, так відбувається, це його все ж таки те, що він дуже пов'язаний безпосередньо своїм округом, де він займається, власне, своєю підприємницькою діяльністю, звідси він родом. Ну, і плюс не можна забувати і про те, що, якщо ми подивимось на тих кандидатів, які претендували на те, щоб стати депутатом від цього округу, ми побачимо, фактично не було якихось реально серйозних конкурентів. Найближча його конкурентка на цьогорічних виборах Оксана Бочкарьова у загальному поступила з 14% голосів, але примітно, що на всіх 32 хмельницьких дільницях вона перемогла. На тих дільницях, маю на увазі, які входять до 188-го округу. Лобазюку забезпечило перемогу це Хмельницький район та Волочиський район. Це також, в принципі, логічно, тому що, я вже про це говорила, його бізнес-інтереси пов'язані з цими регіонами. Не секрет, так що він є власником великого агробізнесу і тому, який сконцентрований в цих районах. Тому населення його знає, да, районів, бачить, ну, можливо, бачить роботу, яка ведеться ним як депутатом по забезпеченню, по покращенню інфраструктури. І ну, тому це не дивина. От запитуючи жителів округу, чи знають вони, хто представляє їхні інтереси у Верховній Раді, звернула увагу, що у Хмельницькому менше людей знають відповідь на це питання. Натомість у Волочиському районі їх переважна більшість із опитаних. Верховну Раду? То що не знаю, знає? А хто? Лобазюк Сергій Петрович. Я знаю Лобазюка. Знаю, я ж Сергій Лобазюк. Такого трошки знаю. Ну, звісно, знаю. Сергій Лобазюк. Ні, не знаю. Ні. Зеленський. Ми просто не цікавимося політикою. Сергій Петрович Лобазюк? Ні. Не знаєте, хто народний депутат? Ні. 187-й я знаю, 188-й не знаю. Ви знаєте, мене це навіть не цікавить. Не знаю. Не показується, щоб до нього приходив. Він сидить там, щоб тепло йому було. В першій частині ми чули представників Волочиського району, а ближче до завершення – це люди з Хмельницького. Якщо ми говоримо про місто, то все ж таки воно поділено на два округи. З колегами аналізували передвиборчі програми, аналізували передвиборчі кампанії. І в переважній більшості місто було заповнено якраз і білбордами, і рекламою кандидатів, які балотувалися від 187-го округу. 188-й округ якось він менше був представлений, та, ну і територія то його менше. Кандидатів було дуже мало, і по 188 округу вони не дуже активно проводили роботу. Так? І в когось не було можливості, а хтось думав, що і так він переможе. От якраз у тих, хто знає свого народного депутата, ми поцікавилися, як вони оцінюють його роботу у Верховній Раді і на окрузі. Мені подобається, як він веде хазяйство, господарство ціле. От, хоч там багато він трошки позаймав. За Верховну Раду я не можу так вам говорити, знаєте, на 100%. А в місті, так, да, благодійність нього для дітей все будує, розвиває своє господарство, дає робочі місця. Нам в селі він поміг. Непогано. Да, добре. Людина досить розумна, багато допомагає, як в селі, так взагалі в районі. Ну, от нещодавно він виступав, там деякі його пропозиції, особливо по аграрній частині. Дивіться, який готель строїть, дороги, допомагає. А в Верховній Раді як працює, знаєте, якісь законопроекти? Не наблюдав за ним. Це дороги він нам робить. Увага, ну, школи, ремонти. Нашу школу він багато поміг. Цукерки. Ну, ріші подарунки також дає. Так, я водій. Мені здається, краще, щоб більше кращих доріг було. Було все дуже класно з Хмельницька до Вітовець. Ну, дякую. А про його роботу, ну, я не знаю, не в тому спектрі. За Верховну Раду не знаю, ми в таких кругах не були, але те, що в нас, от іменно в нас в селі, він нас орендує наші землі, то він нас людям дав роботу. Знаєш, що фермер? В Верховній Раді на засіданнях він то видно, він не прогульщик, але що він там робить, я не знаю.
І знову ж таки, ми повертаємось до проблеми розуміння громадянами функції депутата Верховної Ради. Тобто, в переважній більшості люди аналізують його як людину, яка дає роботу, як доброго господаря, як людину, яка робить дитячі садочки, школи і дороги. Але, власне, це не є обов'язком народного депутата. Так, він може допомогти в району отримати певні субвенції, але все це, про що воно говорило, це, власне, функції органів місцевого самоврядування. Відносно його безпосередніх обов'язків, тобто законодавчої діяльності, які закони він пропонує, за що і як він голосує, як взагалі він лобіює, можливо, інтереси району на Верховній Раді, от про це якраз громадяни не знають. І оце, на превеликий жаль, величезна проблема. Тобто ми повертаємось до того, що ми продовжуємо голосувати шлунком, і це, напевно, є логічним при такому рівні економічного добробуту на даний момент громадян. Сергій Лабазюк є кінцевим бенефіціаром групи компаній «Вітагро» і ще 26 компаній, пов'язаних в основному з аграрною сферою. У всіх трьох скликаннях він є членом комітету з питань аграрної та земельної політики. До 14-го був і заступником голови цього комітету. От переважна більшість із поданих ним законопроєктів, які стали чинними і стосуються справ сільськогосподарських. От чи є це лобіюванням власних бізнес-інтересів? Так, минулого скликання 21 законопроект, співавтором якого був пан Лабазюк, вони стали чинними. В цьому скликанні таких було всього два. Але якщо їх проаналізувати, так переважна більшість з них реально стосується аграрної галузі. Потрібно сказати, що він дійсно є членом так званого аграрного комітету, і про це постійно говорять, про це постійно пишуть, безпосередньо Рух Чесно постійно звертає на це увагу, про те, що це так званий конфлікт інтересів. Тобто людина, яка є власником великого аграрного бізнесу, є членом аграрного комітету. Логічно, що це є лобіюванням інтересів, і дуже часто це суперечить власне таким законом прозорості і безпосередньо якоїсь відкритості депутата. Якщо взагалі проаналізувати аграрний комітет, то там переважна більшість людей, які його членами, вони мають конфлікт інтересів. Не голосував пан Лабазюк за відкриття ринку землі у першому читанні. Це 13 листопада було, зареєстрований був, але не голосував. От що це за манера взагалі бути, не голосувати? Наскільки вона притаманна загалом? Ну, вона взагалі, це манера, яка останнім часом взагалі притаманно для багатьох депутатів. Депутати-мажоритарники від Хмельницької області, вони не голосують. Це те саме, щоб ви готувались до програми, прийшли і сказали, а я не хочу ставити запитання. Да? І розвернулись, і навіть не пішли, просто сіли в крісло. І спостерігали. Він з трибуни кілька разів цей день виступав стосовно цього питання. От в тому та й парадокс. Тобто людина, це його обов'язок висловити свою точку зору. Підтримати або не підтримати, є можливість утриматись від голосування. Але це треба показати. Тобто це якась така, це вже якийсь дурний тон для наших депутатів, просто банально не голосувати. У цьому році Сергій Лабазюк зареєстрував 15 законопроєктів. Один із них про сільськогосподарську кооперацію вже пройшов погодження у комітеті, і нардеп має намір винести його на розгляд на початку цього року. Про це він повідомив на каналі TV7+, пов'язаному із нардепом. Тоді ж він повідомив, що виключно мажоритарну виборчу систему вважає єдино правильною. Це буквально днями. Сьогодні бажання от того законопроекту, який ми бачимо, розглядаємо сьогодні, і ті правки, які пропонуються, так званої пропорційної системи з цією системою, так хочу наголосити, що це просто узурпація влади. Де депутат – це буде ніщо, це буде просто слуга якоїсь конкретної політичної сили для виконання тих чи інших політичних завдань. Єдина правильна норма в нашій молодій демократії, в нашій ментальності – це мажоритарна система. Забравши систему 50/50, закріпивши депутата за територію і 100% мажоритарників, ми маємо можливість, залишивши ту саму територію, зменшити в два рази кількість депутатів. Пан Лабазюк істотно змінив власну точку зору за дуже короткий період часу, тому що в його останній передвиборчій програмі останній пункт стосується того, що він підтримує пропорційну виборчу систему і реформу виборчої системи і виступає за введення пропорційної виборчої системи з відкритими списками. Тут фактично пройшло декілька місяців, і ми чуємо абсолютно інший виступ, де він говорить про те, що мажоритарна виборча система є єдино можливою і єдино правильною. Питання дискусійне, питання неоднозначне, але жодна найідеальніша виборча система не
позбавить нас від не дуже розумного виборця. Це дуже відома цитата. Коли ми говоримо про парламент, який буде складатись виключно депутатів-мажоритарників, в мене виникають сумніви з приводу ефективності роботи такого парламенту, тому що людям потрібно знаходити спільну мову всередині, їм треба приймати якісь закони, які будуть стосуватися нашого з вами майбутнього. І часто навіть через партії, будучи представником якоїсь партії, входячи до фракцій, вони часто щубляться і не можуть знайти спільної мови. А тут собі уявіть, що це парламент, який складається з 200 депутатів навіть, які різні, які представляють інтереси різних людей. Не така велика проблема пропорційна виборча система. Логічно і потрібно вводити за відкритими списками, щоб людина знала, за кого вона голосує. І це буде фактично та сама мажоритарка, тому що партія буде в межах певного виборчого округу пропонувати декілька депутатів. Ми фактично змінюємо шило на мило. Тобто це, знову ж таки, один, можна сказати, такий прихований різновид мажоритарної виборчої системи через партійні списки. Але проблеми наші вирішаться лише тоді, коли ми будемо піднімати рівень обізнаності і політичної культури громадян. І тоді всі ці проблеми вони зникнуть просто автоматично, тому що ми, як свідомі виборці, будемо розуміти, кого ми обираємо, чого ми від них хочемо і як запитати, якщо не будуть виконані обіцянки. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. І про депутатські запити. У 7-му скликанні Сергій Лабазюк зробив їх тільки 6, у 8-му – 228, практично стільки ж, як Грега. 12 направлені до Кабміну і профільних міністерств уже у цьому скликанні. Так, якщо ми проаналізуємо останні запити, вони стосуються недопущення ліквідації мистецьких шкіл, необхідність продовження реформи децентралізації, негайного підвищення пенсій педагогічним та медпрацівникам, також щодо включення до списку обміну полоненими жительки Хмельницького району та інші. Тобто в переважній більшості вони, знову ж таки, стосуються життя власне виборчого округу, мешканців виборчого округу. І він адресує їх Кабміну паралельно з профільними міністерствами. В принципі, це правда діє механізм, і він його використовує дуже активно і часто дієво. З відвідуваністю пленарних засідань у пана Лабазюка бачимо все гаразд. У цьому скликанні із 48 пропустив 5. А от стосовно участі у засіданнях аграрного комітету, от у грудні, коли саме обговорювали оті поправки, пам'ятаємо, їх там близько 5000, поправки до закону про ринок землі, із 6 днів роботи комітету він був тільки один день. Щодо відвідуваності ним, засідань немає взагалі завжди питань до нього. Він не є прогульником, він сумлінно, скажімо так, ходить на засідання. Але тут, в принципі, він і роботу комітету, засідання комітету також, в принципі, не прогулює. Він виступає за ринок землі, але не в такій редакції. В нього були всі важелі для того, щоб змінити цю редакцію, внести поправки. Тому, можливо, це, знову ж таки, певна безвідповідальність перед власним виборцем. Я вам дякую, пані Ольга, за розмову. Дякую. Багато запитань, які хочеться та й треба поставити нашим нардепам, зависли у повітрі, тому що відповідь на них можуть дати тільки народні депутати особисто, а жоден експерт на це не здатен. У новому сезоні виборчого округу 2 із 7 мажоритарників від Хмельниччини взяли участь у нашому проєкті. Це Олексій Жмеренецький та Олена Копанчук. Нині ми аналізували роботу Сергія Лабазюка. З надією на те, що народні депутати таки стануть ближчими до народу, йдемо у 2020-й.